Це кадри з документального фільму, який присвятили 100-річчю з дня народження Михайла Аношкіна. 24 роки він керував Придніпровським хімічним заводом, а паралельно велику увагу приділяв соціальному розвитку Кам'янського. Тому за його сприяння і наполегливості, окрім житлових будинків та шкіл, у місті побудували також спорткомплекс «Прометей» з тенісними кортами. Він же став і засновником тенісного турніру, який цьогоріч пройшов вже 51 раз, розповідає Григорій Нікіфоров і пригадує перші спільні змагання. Оставалось виграти нам два м'яча всього. А в це время заносить п'єдестал почету. І коли Михайло Прокофьевич увидів, перестав грати взагалі. Руки дрожать, все. Такі програли ми сет, і потім єлі-єлі рішає, що виграли. На цьогорічному турнірі серед почесних гостей була і онука Михайла Аношкіна Світлана Колісніченко. Жінка розповідає, вона пам'ятає, як разом з дідом тренувалася та брала участь у змаганнях. Каже, навіть у 80 років він був сповнений життя і міцно тримав ракетку на корті. Дедушки уже давно нет, и очень приятно, что эта история несется через поколение. Ведь на самом деле когда-то кто-то там был, да, и кто-то создал там эти корты, построил при его, когда он был директором. А сегодня эту традицию соблюдают и растут поколения. И как бы очень, ну, нашей семье очень приятно, что его помнят и как бы несут это дальше. Для нас это огромная честь, потому что мы все чувствуем себя, что мы дети Аношкина в спортивном, в теннисном плане, потому что благодаря ему существует эта база, на которой мы все выросли. На 51-й кубок пам'яті Михайла Аношкіна з тенісу приїхали майже 100 спортсменів-любителів з Кам'янського, Дніпра, Нікополя, Запоріжжя, Жовтих Вод, Новомосковська та Кривого Рогу. Змагання проходили у 4 розрядах – чоловіча та жіноча пари, ветерани та новачки і мікс. Серед учасників змагань і Тетяна Усікова. Жінка вже 8 років займається цим спортом і називає його інтелектуальною рухливою грою. Тут ни на секунду нельзя выходить из концентрации, постоянно нужно думать. Это игра стратегическая и интеллектуальная, это однозначно. Кто играл в теннис, тот знает. Любой тренер это подтвердит. На теннисном турнире відзнака міського голови Кам'янського та управління молоді і спорту вручили кращим тренерам та теннисистам ветеранам міста. На ветеранах держится все, тем более в нашем городе такой вид спорта, как теннис. Мы со своей стороны сделаем все для того, что такой вид спорта, как теннис, большой, развивался в нашем городе, чтобы наше молодое поколение, дети, юноши и молодежь добивались самых высоких успехов на всеукраинских соревнованиях и на международной арене. Переможці теннісного турніру пам'яті Михайла Аношкіна отримали кубки, медалі та грамоти. А головне, провели разом час та згадали людину, яка стояла у витоків теннісного спорту Кам'янського та жила і працювала з думкою про прийдешні покоління. Альона Вітрова, Анастасія Васильєва, Open News, телеканал «Відкритий».